Дачні перевезення в Херсоні річковим та наземним транспортом можуть дозволити вже цієї суботи, 30 травня, але за умов дотримання санітарних норм. Ми реально розуміємо, що виконання вимог Кабміну, постанови Кабміну щодо тільки сидячих місця, це буде дуже складно зробити. Бо ті люди будуть, ну я ж бачу, як там десятки і десятки, може сотні людей стоять і в очікуванні безкоштовного транспорту. Якщо ми кажемо про катери, ну 225, так, це, я думаю, що десь відповідає дійсності. Вони займуть свої сидячі місця і поїдуть, але головна вимога – маски, рукавички, так само вимога до тих касирів, які там видають безкоштовний санітарний бар'єр, маски, рукавички. Окрема тема, за словами Володимира Миколаєнка, перевезення категорії пасажирів 60+, адже Кабмін рекомендує цим громадянам самоізолюватися. Я думаю, що можна. Це моя думка, що ми даємо можливості самоізолюватися на дачній ділянці. Я думаю, що там саме гарне самоізоляція в них буде. Щоб вони поїдуть, я думаю, що вони раніше, чим за 2 тижні вони повернуться. Чи вийдуть катери на маршрути, мають остаточно вирішити у четвер на позачерговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Також цього дня планують обговорити питання повернення пільг у міському транспорті. Ксенія Сіліна, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.